друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Давайте ще раз і без політиканства. До НАТО нас не кличуть не через крутів і корупцію, навіть не через те, що у нас президент трамвайний хам, пише Карл Волох. Головна причина – чимало західних лідерів вважають, що це буде для їхніх країн неприйнятним безпековим ризиком, попідвищить шанс військового протистояння з великою ядерною державою. Головне, так вважають не лише лідери, а й їхні народи. Тож, так це чи ні, суттєвого значення наразі немає. Але є й другий фактор – Захід прекрасно розуміє, що запрошення до НАТО – це таки політичний бонус, котрий надзвичайно посилить Зеленського та його політсилу і дозволить залишитися при владі ще довго. Небезпека такого варіанту усім уже зрозуміла. Це і узурпація влади, і критичне послаблення демократії, корупція і крутий неприйнятний стиль дипломатії, а ще абсолютна нездатність цієї влади ефективно керувати країною. Україна після війни потребуватиме інтенсивного відновлення і реформ, заливати її інвестиційними грішми. За такого уряду безумство залишити напризволяще небезпека. І так Захід не може ризикнути зберегти Зеленського при владі після війни. Чи отримаємо ми скоро запрошення до НАТО після зміни влади, навіть якщо пройдуть притомні люди, я не впевнений, бо перший фактор є вирішальним. Поки що варто добуватися максимальної військової допомоги від Заходу і розраховувати на себе в той же час. Відсутність чіткого рішення з приводу запрошення України вступати до НАТО, що було продемонстровано на саміті Альянсу, що проходить у Вільнюсі, дає Путіну ще рік, щоб за допомогою варварських методів ведення війни спробувати примусити керівництво нашої країни самому відмовитися від цієї ідеї. Про це в ефірі 24-му каналу заявив військовий експерт Роман Світан. Якщо на військову мову перевести, то нас послали за курсом російського корабля, або щонайменше послали на наступний саміт НАТО, який буде вже у Вашингтоні. А якщо у діях як таких, то Путіну дали ще рік, щоб примусити Україну відмовити від НАТО, примусити вбивством української нації. Ось йому дали ще цілий рік у режимі геноциду, знищуючи українців, примусити військово-політичне керівництво самим відмовитися від НАТО, тому що НАТО це зробити ніби як не комільфо, тому дають йому таку можливість ще рік попрацювати над українською нацією, сказав він. При цьому він додав, що саме таке рішення багато хто й очікував, але зараз набагато чіткіше і ясніше стало зрозуміло, що проти вступу України в НАТО виступають Німеччина і США позицію перш. Він пояснив фінансовим інтересами, а з приводу другої відзначив роль політичної групи Клінтон-Байдена-Обами, яка сприяла здачі Криму в 2014 році. Також Світан впевнений, що є домовленості між фінансовими колами Німеччини і Росії, а також між керівництвом Клінтонівсько-Обамівської групи і верхівкою РФ щодо неприйняття України в НАТО. Поки Америкою керує Клінтонівська група, нас в НАТО не приймуть, і поки німецькі фінансові групи не відчепляться від Росії, не переріжуть цю пуповину фінансового донорства, нас також НАТО не приймуть. А це дві головні, які приймають рішення в НАТО, сказав він. Підтвердженням цього він вважає те, що західні партнери відмовляються передавати Україні ракети з великим радіусом дії, щоб бити ними, в тому числі по Кримському мосту та інші логістиці, а також інше озброєння, необхідне для наступу. Він тим самим кажуть, ви стійте на місці, поки ви стоїте, ми будемо давати все, що ви хочете, але щоб ви стояли на місці, а не рухалися, сказав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!